Універсальні відповіді на всі питання. У Південному окружному військовому суді, що в Ростові-на-Дону, вже другий день допитують основного так званого свідка обвинувачення у справі про так званий тероризм Третьої Бахчисарайської групи. Йдеться про заступника начальника окупаційного відділу ФСБ у Бахчисараї Миколу Артикбаєва. Як пише «Кримська солідарність», за словами адвокатів, Артикбаєв мав 3 заготовлені відповіді на всі питання захисту. Если бы он отвечал всю правду на поставленные вопросы защитников, то было бы ясно, что данное уголовное дело является несостоятельным и надуманным. И поэтому в своих ответах он использовал 3 варианта ответов. Либо он не помнит, либо это является государственной тайной, либо вся информация имеется в уголовном деле. Вот такую схему он для себя выбрал и использовал практически на все вопросы, которые задавали ему сторона защиты. В окупаційному центральному райсуді Сімферополя допитали ФСБівця у справі проти Едема Бікірова. Як відомо, кримсько-татарського активіста вдалося звільнити 7 вересня 2019 року разом з іншими українськими бранцями. Але цього року окупанти поновили розгляд сфабрикованої справи проти 57-річного чоловіка. За словами адвоката Олексія Ладіна, допитаний ФСБівець, який нібито знайшов вибухівку Едема Бікірова, мало чого пам'ятав. Спочатку розповів завчений текст, а потім не зміг відповісти на уточнюючі питання. Он уверенно сказал, что понятые в ходе проведения этого мероприятия были два брата и назвал их фамилию. На самом деле, думаю, он бегло просмотрел протокол, увидел одинаковые фамилии понятых. Ну и, собственно, на этом и основывал свое понимание, что они братья. Понятые были супруги, муж и жена. И, собственно, один был мужского пола понятой, другой женского. Да? Тем не менее, Жердев уверенно пояснил о том, что понятые 2 мужчины средних лет, и даже описал их телосложение и рост. Третья дочка засыпала только с ним. Сейчас она не может без него засыпать. Постоянно спрашивает, где наш бабашка и когда он вернется. На что я не могу ей дать ответ. Потому что я не знаю, когда вернется наш бабашка. Зі сльозами на очах дружина політв'язня Тимура Ялкабова Аліє розповідає про те, як діти чекають на свого батька. Окупанти затримали його 17 лютого цього року. Аліє згадує ранкові облави в їх оселі. Когда я попросила, чтобы они позвали моего соседа, хоть одного, потому что у нас общий двор, и мы можем пригласить в дом понятого, чтобы как понятой человек был со двора. Они сказали, у нас есть свои понятые. Те понятые, которые пришли с ними, они сидели все это время в телефонах и ни на что не обращали внимания. Вже за традицією під час обшуку окупаційні силовики підкидають необхідні для них докази, зокрема заборонені в Росії книги. Я им сказала, что эти книги к нам не относятся. Они сказали мне, вы настолько как сказал он, вы такая наивная. Я говорю, что значит наивная? Я говорю, я же вам объясняю, что эти книги к нам никакого отношения не имеют. В чем вы обвиняете моего мужа в терроризме? Вы не нашли у нас никаких боеприпасов, никакого оружия. О каком терроризме может идти речь? В чем заключается терроризм? В 2 книжках, которые вы подложили сами? Он улыбнулся и ничего мне не ответил. Окупанти закидають Тимуру Ялкабову участь у буцімто терористичній організації. Сейчас связываю я его арест за его национальную и религиозную принадлежность, за его позицию. Не оставаться в стороне никогда от своего джимата, от своего народа. Всегда бежал на помощь к своему народу. Будь ли то суды, будь ли то обыски, он всегда бросал все свои дела и никогда не оставался в стороне. Всегда помогал женам политзаключенным, если это было в его силах.
нам задали тему «Наши защитники». То есть На словах реабілітація, а насправді плюндрування історії та приниження народу. Така реакція Ульвія Алієва на заяви вчительки школи селища Дачне під Судаком, яка назвала кримських татар зрадниками перед усіма учнями. Його донька Саміра Алієва розповідала, як її прадідусь воював на фронті та отримав поранення. Але після повернення до Криму його та весь кримськотатарський народ депортували з рідної землі. У відповідь від Олени Руденко отримала звинувачення в стилі сталінської пропаганди. Після скандалу до родини Алієвих приїздили з окупаційного міністерства освіти, але вчителька й досі викладає в місцевій школі. Когда реабилитация что? Это реабилитация. Такие учителя, высказывающие реабилитации, и много других факторов, которые происходят в Крыму. С кладбищами, с мечетями, с некими рейдами. Но все прекрасно понимают, какова реальность сегодня в Крыму. Какова реальность в крымско-татарских семьях. Какие бывают рассветы в крымско-татарских семьях. Это реабилитация. Жителі Судакського району та учасники Кримсько-татарського національного руху обурюються словам місцевої вчительки. Припускають, це частина репресивної політики. После того, как принят закон о реабилитации крымско-татарского народа, это таким образом этот закон исполняется, где педагоги в школе нашим детям говорят, что их дедушки и прадедушки предатели. Я вот сейчас испытал то, что 80-е годы в институте испытал, когда речь зашла вот о Крыме, о депортации, и этот историк поганый вот такие слова точно сказал, да? И все на меня посмотрели. И это в 21 веке снова, уже после этого пресловутого закона такое делается. Я считаю, что надо обвинять и директора школы, и школу, и Министерство просвещения, и государство виновато. Вот это подлец это. Этот человек, учительница Руденко, кто она? Она оскорбила весь крымско-татарский народ. И в первую очередь ударила по этим малолетним детям ударила. По ученикам начальных классов. Губитель душ. Таким людям нельзя позволять работать вообще в школе. Ни в школе, ни в детском саду. Приїхав до Криму у відрядження, поцупив автівку та влаштував гонитву. Російський військовий Максим Первянков, щойно опинившись на півострові, пішов в кафе і викрав припарковане авто. Після гонитви горе-вояку затримали окупаційні поліціянти. На камеру він зізнався, що прибув до Криму нещодавно разом зі своєю 38-ю гвардійською бригадою, яка дислокується в Московській області Росії. Почему отказываются выполнять требования об остановке сотрудников полиции? Ты дурак? Не знаю, не могу объяснить. Двоє українських воїнів загинули на Східному фронті. Біля Степного на Донеччині підірвався 23-річний солдат 1-ї танкової Сіверської бригади Максим Стеблянко. Він кермував вантажівкою і виїхав на невідому ґрунтову дорогу. Ще одна втрата в районі Невельського. Під гранатометними обстрілами там поліг офіцер мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського Володимир Шпак. Загалом окупанти 14 разів відкривали вогонь вздовж всієї лінії фронту. Українські воїни подавили провокації вогнем у відповідь. А за даними розвідки, ворог несе втрати і через власне недбальство. Для поповнення окупаційних підрозділів туди перекидають кадрових російських військових з 3 округів. Водночас, внаслідок недотримання заходів безпеки при поводженні зі зброєю і боєприпасами зростає кількість безповоротних і санітарних втрат серед російських окупантів. Так, 4 квітня у одному із з'єднань противника загинули 2 російських військовослужбовців та ще один отримав важке поранення у результаті вибуху мін, які зберігалися з порушенням заходів безпеки. А біля адмінмежі з окупованим Кримом за тривогою підняті десантно-штурмові війська. За підтримки авіації тренували відбиття ворожої атаки з моря на українське узбережжя. За даними командування Об'єднаних сил, бійці відпрацьовували злагодженість дій в умовах, наближених до бойових. Десантники прийшли маршем, зайняли плацдарм, а екіпажі армійських вертольотів прикривали бійців вогнем. Тренували також своєчасну евакуацію поранених з поля бою.
В Україні найвищий добовий показник смертності від COVID-19. Внаслідок хвороби померла 481 людина. Виявлено ще 15 415 нових пацієнтів, а 11 472 одужали. Найважче на Харківщині, Львівщині, Одещині, Київщині та в столиці України. Там фіксують найбільше нових пацієнтів. Президент Володимир Зеленський оголосив, що Україна уклала рамкову угоду із американською корпорацією Pfizer на 10 мільйонів доз вакцини. В Сполучених Штатах пообіцяли надати необхідні холодильники для зберігання препарату при температурі приблизно мінус 70 градусів. Ми сьогодні підписали нарешті важливий контракт з компанією Pfizer на постачання в Україну 10 мільйонів доз вакцини Pfizer. Це дійсно складно було зробити, але я хочу подякувати завдяки керівнику компанії Pfizer. У мене з ним була особиста розмова 8 лютого. Він пообіцяв, що зробить все можливе, і я вважаю, що він це зробив. А окупаційна влада Криму звітує про 120 нових випадків COVID-19. За їх підрахунками, ще 5 людей померли внаслідок хвороби. Кажуть, захворюваність зростає в Джанкойському, Нижньогірському, Бахчисарайському, Чорноморському, Красноперекопському та Кіровському районах. Міжнародний валютний фонд поліпшив прогноз зростання світової економіки. Планується, що в цьому році глобальне ВВП збільшиться на 6%. Такого рівня не бачили 70-х років минулого століття. Як кажуть в МВФ, такі позитивні тенденції намітилися завдяки гарному положенню в американській економіці. За прогнозами МВФ, в Україні також очікується поліпшення ситуації. Рівень реального ВВП в 2021 році зросте на 4%. Окрім цього, за їх даними, в Україні очікується зменшення безробіття. Ми бачимо в світі дуже різну швидкість відновлення. Тобто країни знаходяться на різних стадіях в плані пандемії і термінів відновлення до рівня ВВП, який був до приходу ковід.